Чарівного дня, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Я отримав подаруночок від свого учня. Давайте його розпакуємо, подивимося, що це таке. Робимо це на природі, тому що потрібно для того, щоб ефективно нищити ворога і перезаряджатися, наповнюватися гарними енергіями. Зараз я на березі одного з кар'єрів житомирських з блакитною бірюзовою водою. Хто не знає, громадянинам Ізраїля продали в Коростишівському районі Голубі озера. Там десь по новинах ці 6 статті. Це цитую статтю Житомирінфо, там із 9,5 тисяч гав. Було підставні кампанії зі ставкою в 1 гривню. Виграв громадянин Ізраїля. Ну це ясно, що це все підставне. Всього за 75 тисяч доларів купив. Тобто це менше, ніж квартира в Житомирі. Земля українська. Тобто я б собі теж хотів би з друзями легко міг таке купити, якби знав, що таке халява така є. Ох ти що, клас. Рунічні Таро. Це, до речі, я вже цю колоду бачив, друзі. І в нас тут ще є дещо. Давайте подивимося. Рунічне Таро. Подивимося. Що це таке? Ох, клас, кресало. Справжнє. Ось. Це вже повинно... А це таке, яке в учня бачу. Якісно, мабуть, воно працює отак. Ну, потрібно буде наловчитись. Запитаю потім, як правильно користуватися, тому що це видобування живого вогню. Наприклад, хто не знає, колись навіть в Україні, якщо була чума, наприклад, збиралися всім селом і проводили ритуали на очищення села, наприклад, і для того вогонь видобували, гасили весь вогонь, наприклад, і перезапускали, робили перезапуск через силу вогню, стихію вогню запалюючи. Чи, можливо, потрібно інший взяти метал? Запалювали, добували живий вогонь, новий, свіжий, і тоді його розносили по селам. Ось, цікаво. Стропоріз, лінійка. Потрібно буде навчитись користуватися. Я вже буду учня просити, щоб він підсказав, не розповідав. Ну, дивіться, гарне місце. Я навіть не сподівався таку красу отримати. Ось, сила. Ведмідь, жінка, яка керує силою. І тут руна Вуньо. Вуньо, яка дарує радість, задоволення. Тому я радість вже отримав. Ось, у нас, до речі, рунічні Таро Альгіз Ярм. Це, до речі, тут не зовсім руни, але працює досить добре. Мої учні знають, як ним користуватися. Це для покращення, ось, до речі, також тут. Для підвищення енергетики провідності, скажімо так, для збору або транслювання енергії. Давайте будемо подивимося на ці карти чарівні. Угу. Тут просто в такому скандинавсько-ірландському стилі. Класно. Бачите, руновязь з двох маназів. Ось. З двох галазів. І турісазів, і вуньо. Тобто розумний, справедливий король, який має ресурс, але судить справедливо. Наприклад, знищує ворогів, не шкодуючи, руйнуючи. Яка краса, неймовірна. Давайте ми зробимо огляд тоді, передивимося. Двійка. Ага, це жезли. Видно, і це жезли. Це пішла мазь жезлів. Ти вас, воїни. Тут проважають воїнів. Рух. Ну, вони більш оракульні. Зараз я з ними познайомлюсь. До речі, вони не беруть карти відповідно природних енергій. Гарних. П'ятірка жезлів. 6 жезлів, воїни, які гарні. Ось відьмак, який нищить русню рашистів, окупантів. Ось жрець. Ну, дійсно, жрець завжди те, що стосується християнства. Маутізм тримає в неволі рабів Божих худобу для того, щоб користуватися, направляти нею. Тому що бидло саме не може рухатися, ним мусить хтось керувати. Це вже чим далі дивлюсь на те, що відбувається, всім більше як я з цим не борюся, але не виходить так. Сильні люди можуть за собою ради дати, а слабкі, їх потрібно гуртувати, кудись направляти. От як кацапи, вони, ну то взагалі не люди, але їх згуртували, направили вбивати. Цікавий Альгіз, під Альгізом у нас десятка жезлів. Ось мах, який кельтський друїд, який направляє все енергії. Ось, до речі, суть Альгіз Ярму. Ось те саме в нього схематичне зображення того, що робить зараз цей друїд. Це я для учнів кажу, розширення того, що в них. Я їм давав інформацію. Так, це хто в нас? Паш. Words. А, це ще просто масті де. Жезлив. Палець. Ось мечі пішли. Меч. Сам меч з різними рунами. Ось, цікавий. Одиниця. Туз. Сила, яка все вбиває, пробуває. Ось прекрасна жінка войовнича. Холодна, як сталь. І сам ти у вас сталі. Ну, вбивство. Тут догас не зовсім гармонія. Жертвоприношення. Тобто смертельне поранення, ви бачите, три меча пробитий воїн. Йому відсікають голову. Ну, догас тут не зовсім. Ну, можливо, для так званої Вальхали, якої насправді також не існує. Кожен після смерті отримає те, на що він заслуговує, і переходить далі. Можливо, для цього воєння прийняття смерті і знищення – це є його гармонія. Тому що якщо людина має загинути, вона повинна зустріти смерть гідно і зробити цей перехід. Ось, до речі, перехід. Бачите, як гармонійно йде. Стрійки. Потрібно гідно померти. Тут йде в нас човен, який пливе. Пливе нам далі. Поховання вікінга. Скандинавське взагалі. На човні. Тут знищення. Спалення вогнем. Два канона направлені Евазом. Випалювання. Поселень. Рух 6. 6 мечів, рух вперед, 7 мечів, підступний напад, підступність, два пертро з'єднаних, 8, вісімка. А справжній воїн, він не боїться смерті. Він знає, що все, що він. Смерть просто перехід на новий рівень здачі іспиту. Дев'ятка, вбивство, вбивство. Тут мечі про смерть, могильник, мечі тут як пам'ять про воїна. Паж, паж жінка, мечі йде, король мечів, атака, атака кавалерії, королева мечів. Ну, зазвичай це відьма, а тут просто сильно впливова жінка. Король мечів, сильний чоловік з рівнов'язю цікавою, з наутізами. Так, тому що воїн, він несе карму за свої вбивства. Хай він хоч захищає, хоч знищує, нападає, але вбивство є вбивство. Дурень, дурень, який розпочинає шлях. Дикий кабан, вепер, ресурс. Ось. Так. Мах. Мах цікавий, не зовсім мах, але. Хай буде такий оракул. Жриця цікава. Цікава жриця. Ієрофант. Людина сповнена енергії. На іконах малюють енергію. Це німб. Німб. Біля якого слуги, які щось несуть, якісь писання, трактування. Ну, це релігія. Тут райдос вгорі дає дорогу рабам. Щось розказує, але кожен сам для себе має бути ієрофантом. Коханці закохані. На кохання тут не дуже пахне, тут більш думки про кохання. Колісниця тут чарівна. Два коти. Два коти несуться вперед. Ось це, що було на обгорці. Сила. Сила тут дає радість. Взагалі цікаві карти. Цікаві. Фортуна. Не таке, до речі, колесо фортуни тут правильно зображено. Те, що плететься. Фар — це просто волі. Ось так. Підвішений цікавий. Ну, цікаво знайомитись. Бачив я оце в знайомих таких практиків, колег. Такі карти чарівні. Як, до речі, собі хотів, але більше інструменти купляю останнім часом. Сонце, сонце. Соул. Тут цікаво. Два соул, кано, а так навіть Еваз вийде, які несуть ці зміни. Тут два Еваза, які несуть сонце на собі, вогняну силу. Ось соул. В принципі, образ переданий правильно, а ще стрімкі зміни дає, я не впевнений. А те, що на коню виїжджає під соулом людина, це саме так. Слава, можна сказати. Оце слава гарно. Аспект соулу як слава гарно переданий. Так, що у нас тут далі йде? Образи. Суд. Суд досить цікавий. Світ. От світ дивний, якщо чесно, дивний. Тут як галас, як руйнування. Руйнівний світ. Ось. Ну, те, куди людство зараз котиться. Знищення. Бачите, як ми всім країнам, Україна і ООН військами допомагає. І от Турції допомагала, коли зруйнувалась. Нас зараз кацапи дамбу знищили, екоцид рівня ядерної вибуха. Ось, реально. Іде тотальний галас з Лагузом, який потоком несеться, вбиває людей, тварин, червонокнижні види. І всі грінпіси, всі ці грантові організації, які створені всього-навсього, щоб відмивати гроші, нічого не допомагають, а підтримують. І цим мовчанням, хто мовчить, той завжди підтримує. Підтримує мовчки. Це мовчазна згода в просторі. Контракт мовчазний. Відповідно, люди мовчать. І так само турки, які історично були завжди нашими ворогами, вбивали, знищували наш генофонд, брали ясир, катували, гвалтували козаків, спалювали живцем, знає по своїх минулих втіленнях, можу багато чого розказати. І коли в нас біда сталася, вони нам не приїхали допомагати. А в нас навіть під час війни ми їм допомагали, наприклад. Ось. Дружба, тобто стандартна, цікава. Ну, партнерство, дружба тут гарно передано також. Кубки пішли, двійка кубків. Ну, а тут емоції, в принципі, так цікаво передані. Емоції, ріг, який тягнеться з води. 3, 4. Тут не втома, тут релакс. Ось такий. Цікава істота рогата, якийсь фаун відпочиває. 5, 6. Емоції, дитинство, радості. І тут діти радість. Ну, тут емоції, до речі, позитивні. Від класики вони відрізняються. Але добре з тим, що від масонських символів відходять. Тобто Таро — це взагалі система, яку, скоріш за все, і наші осередок, який вижив після катаклізму глобального, заніс на схід, і вже з сходу тамплієри принесли, сквернили своїми яхви цими жидівськими знаннями. До того Таро було інше. І дуже приємно, коли просто знищують символіку оцю рабів Єгипту. Самий геноцидний народ, який ненавидить і знищує всі народи і проваджує своїми релігіями кровопролиття. Ось скандинавське мені більш подобається, дуже гарно передано. Все, що від Яхве, має бути знищено. Ну тут дійсно, як завжди, куди не гляну, то король кубків — це алкоголік. Алкоголік, алкаш, він і тут алкаш. О, пентаклі. Ну, тут з пентаклів цікавий, ресурсний, тут не дуже про гроші, а більш про підключення до і розширення роботи ресурсу. Про розширення, можливо, як коло, як єро. В принципі, так. Стандартна формула грошова. Фео, єро, беркана. Тут фео, єро, альгіз, беркана, тому що Альгіз Ярм, по суті, розширений альгіз. Цікава двійка. Двійка. Не про маніпуляцію. Трійка. Не про зраду. Інші карти, більш оракульні і позбавлені цього християнства. які біди і рабство всім світу принесли. Це мені дуже подобається. Воїни перед боєм. Бої. Багато щитів, багато трофеїв, багато ресурсів. Вісімка, цікаво. Вісімка, вісімка. Справедливість, Турісас з Урузом. Справедлива сила, тобто жінка, яка здобула це справедливо все. Справедливий ресурс, до речі, класно. Справедливий ресурс, гарне поєднання. До речі, не всіх в оракулах воно навіть є. Можна використовувати, щоб справедливо забрати своє з тих самих релігій, нашої землі української, то що кацапи забрали, і інші там ляхи, турки, литовці. Зараз можна прискорити, забрати з них ресурс, все, що повивозили з нашої землі, до них забрати, щоб поверталося до нас назад в Україну. Ну, з Ізраїлю саме більше вивезли. Хто не знає, навіть Кучма подарував статую з чистого золота, по-моєму, 50 кг чи 250, я вже точно не згадаю, в 90-х роках. Ось, подаруночок зробив. Хто б це Україні стільки кілограм золота подарував? Ви мені не скажете? Імператриця. Ну це класно. Імператриця, тому що кожна жінка, та жінка впливова, яка має сім'ю, дітей, і вміє плести долі і чоловіка, і своїй сім'ї. Тут як берегиня, пряха, матір-пряха. Оце потужна карта. Це суть жіноцтва. Вона спокійна, вона за всім контролює, все плете, в неї багато ресурсу. Ворон тут і крок, як чоловік її слухається. І так має бути. Для цього жінка не повинна бути рабою Божою, ідіоткою тупорилою. Повинна дбати про все своє, про свою сім'ю. Так, дякую за своєму учню, хай йому примножиться ресурси. В 100 раз більше. Стихія вогню зі всіма гармонійно працюю, але вогню дуже люблю. З цим я розберусь, як користуватися. Можливо, ще хай поради мені підкаже. Ну, давайте якісь запитання задамо. Ось, тому що зараз працюємо. А, і сорочку, давайте ще сорочку покажу. Карти дуже якісні цієї фірми. Рекомендую всім. Ось така краса. Давайте якісь потусуємо з ними, познайомимося ближче. Вони тут сили на природі, до речі. Тут навіть схоже під Скандинавію, тому що тут і скелі потужні, і вода чиста. Давайте задамо запитання. Тому що ці дні ми після підриву ось дамби плідно працюємо на знищення російськомовної цієї наволочі, тому що, хто не знає, російська мова, це її створили 300 років тому кацапи, тому що вони, це фейкова країна, яка з нуля окуповувала чужі народи, і для того, щоб якось їх об'єднати, вони створили штучну мову кацапську, от, російську так звану, тому що Росії немає. Це фейково. Це є руський мір, так званий, який тримається виключно на російській мові, тому що окуповані народи потрібно було якоюсь ідеєю об'єднати. От вони російською мовою об'єднали. Тому справедливо, всі, хто з цих окупованих народів зрадив свої народи, там Грузію, там грузини, вірмени, білоруси, українці, неважливо, хто перейшов на російську мову, то є зрадник свого роду. Він зрадник. О, змія, який вуж біля мене гарний проплив щойно. Це правда, підтвердження. О, тут бачили, ну вам на відео можна не було видно. Те, що з вушками жовтими або жовто-гарячими за вухами, це вужі, вони безпечні. Не чіпайте, вони дуже добрі і любіть вужів. Так от, ми робимо ритуали, щоб знищити взагалі роди кацап. Ми їх знищуємо по ключу російська мова, тому що це нечисть на російській мові. Тримається весь руський мір і всі їхні ідеї. Знищивши російську мову, ми знищимо Російську імперію, вона розвалиться. Це забаговану мову, деструктивну. Ну, відповідно, всі ті, хто зрадив. Тому що азербайджанець повинен розмовляти азербайджанською, громадянин України повинен розмовляти українською, грузин грузинською, от, білорусь білоруською. Але білоруси вже знищили свою мову, вони повністю окуповані. Це колонія імперії. А ми повинні знищувати. Тому давайте подивимося, що буде з кацапами, з російськомовними на РФ після нашої роботи з учнями, з відуючими України на прокляття російськомовних, на закляття. Так, бачу, 4 карти проситься. Ну, давайте подивимося, 4 карти. Ось вони. Ось вони. Так, ось ця. Бросилась ось ця. Ось. Ну, давайте будемо трактувати. А, я трішки вам поклав незручно. Ну, зараз ми розберемося. Давайте візьмемо так. Ну, я думаю, що ми не будемо прив'язуватись до вісімки пентаклів. Тому що ті, хто потирає руки, ось. Ми запитували, що буде з кацапами після нашої роботи. Ось вони потирали руки, вони хотіли загарбати наш ресурс. Ну, це інші там і народці хочуть загарбати наш ресурс і зробити геноцид. Тому вони затягують війну, щоб максимально знищити і ослабити нашу країну, щоб потім сусіди могли позахаплювати наш ресурс. Ну, ось і ці уроди, ось які роботою своєю, тут як війна, Лагузом, як потоком хлинули оці, ну, молодий хлопець, як несповна розуму, молодий дурний, нахапати, намародерити чужих шитів, нахататися. Для них це прийде через смертю. Смертю їх чекає могили. Їхні роди будуть знищені, всі російськомовні. Потрібен просто час, тому що проклять дуже багато, щосекундних проклять. Горять свічки, не затухають на знищення російської мови і їх носіїв. Тому що всі російськомовні – це зрадники. Неважливо, чи в Казахстані, чи де, чи в Узбекистані. Той, хто перейшов на мову окупанта, той зрадник. Знищені як? Через вогонь. Через вогонь будуть знищити. Тут у нас король. Ну, я завжди переходимо на оракульну систему, тобто їм буде смерть. Десятка мечів, просто вбивство тотальне, дивіться. І вбивство роду, до речі. Тут засохше дерево, тобто протикане мечами. Тобто у нас буде крутіше всяких масадів, повірте. І магічних так само, тому що за нами справедливість. Просто випалиться. Будуть палати, згорати. Вогонь – це також і хвороби від магічної сили. Ось чому ця карта просилась. В принципі, ось суть. Ця додатково просилася і зразу побачу, висовувалася. Ось, в принципі, суть. За те, що вони крадуть чужий ресурс, напали на чужу країну, кацапи будуть знищені. Роди їх будуть знищені, російськомовних взагалі. Випалені вогнем і від хвороб будуть горіти. Ну і топитись будуть, само собою. Під магією. Ну і вищі сили. Тут бачите, як Асгард. Асгард під інтелектом. Це, до речі, вказівний палець, це середній, це я, це рід, це чужі. Ось затиснути чужих і знищити. Тому ми знищимо чужинців. Кацапів чекає, ось що їх чекає. І від магічної роботи, тому що все-таки хрестануті бажають миру своїм ворогам. А відуючі сильніші, приєднуйтесь до нашого. Дружини відуючих, вбивайте, знищуйте русню. Будьте сильними. Сильні виживають, слабких знищують. Україна сильна. Прокидайтеся, люди. І нищіть. Нищіть тих, хто прийшов, цих дурнів, які хочуть вкрасти ваші ресурси, ваші щити. Вони всі здохнуть. Наша робота працює чарівно. Дякую ще раз. Бачите, імператор. Кажу правду. І справедливість Турісас. Тому що імператор це людина сили. Дякую своїм учням ще раз за подарунки. Йому це в 100 крат примноженішим повернеться. Карта я вам огляд рунічне таро зробив. Зробив на природі, на Житомирщині, на Поліссі. Полісся максимально наближена до Скандинавії по енергетиці. Не дарма я їх захотів взяти, розпакувати тут цю посилку. Карти чарівні. Як бачите, працюють одразу на ходу. Вони вже засинхронізовані. Ось і жаби почали свій концерт, фінал. І працюємо. Працюємо на знищення російськомовної нечисті. Знищивши російську мову, ми знищимо Російську імперію. Тому що імперія – це просто сукупність окупованих народів. Слава Україні! Смерть ворогам! Карти будуть працювати і надалі на знищення. Покажу вам трішки краси. Дивіться, які. Морська прозорість води. Змії, качки, пташки. За кордоном ви такого не знайдете. Любіть природу. Захищайте її. Захищайте в першу чергу від окупантів, від нечисті. Будьте імператорами свого життя. Слава Україні! Смерть ворогам!